Невдовзі на Закарпатті буде ще один повністю відремонтований міст. Відновлення мостового переходу на дорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород у селі Кам'яниця вже на завершальному етапі. Капітальний ремонт тут розпочали кілька місяців тому. За цей час підрядна організація демонтувала існуюче асфальтобетонне покриття тротуарів та проїзної частини мосту, а також захисний шар плит прогонової будови об'єкту. А на Міжгірщині в селі Вучкове будують габіону підпірну стінку. Тут продовжують відновлювати дорожню інфраструктуру Карпаття. Роботи тривають на кількох автошляхах області. Зокрема, на маршруті регіонального значення Р-21 Долина-Хуст у селі Вучкове, що на Міжгірщині, дорожники будують підпірну стінку з габіонних ящиків. Такі конструкції захищають від аварійних ситуацій внаслідок сувів, сповзання та обвалення ґрунтів. Також тут укладають новий асфальтобетон, ремонтують міст, облаштовують узбіччя та встановлюють прикромочні лотки. Ці роботи реалізовуються в межах президентської програми «Велике будівництво».